Україна соборною сьогодні перетворилась на Австрію. Ця країна відома перш за все своїми гірськолижними курортами, а ще культурою вживання кави. За 300 кілометрів від Австрії у реальному житті всього за кілька кроків ось тут на Соборній розташувалась Угорщина. Тож сфотографуватися на фоні краєвидів цих країн можна просто ось тут у нас у Вінниці, що залюбки роблять вінничани. В Австрії народились відомі композитори Моцарт і Штраус, тож на сцені танцюють вальс, вінницькі дитячі танцювальні колективи, болеро, грація та рандеву. Для охочих вивчити кілька па, майстер-класи із бальної хореографії. Магія скла. Як із звичайних скляних паличок виготовляти ось такі ось красиві фігурки, до прикладу, жирафа, вінничан навчають склодуви. На День Європи у Вінницю вони приїхали зі Львова. Чи потрібні якісь спеціальні навики, щоб навчитися? Чи може терпіння багато потрібно. Щоб навчитись, потрібно багато терпіння, тому що з першого разу не навчишся робити скляну фігурку. Потрібно потратити принаймні місяць для того, щоб навчитися елементарно. Ну і, звичайно, навики до малювання. Ось тут можна приміряти на себе різноманітні костюми та сфотографуватися в них абсолютно безкоштовно. Я ось, наприклад, одяглася у мушкетера. Скажіть, які костюми взагалі от у вас є? У нас є дуже багато різноманітних костюмів. Це і середньовічні, і монахи, і король з королевою, і Клеопатра. Дуже багато дитячих костюмів. На будь-який смак? На будь-який смак і на будь-який розмір. А які найбільше користуються сьогодні популярністю? Сьогодні у нас була принцеса, також одягали монаха і шляпки. І найбільшою популярністю у нас користується Тарас Бульба. Для любителів позмагатись – чемпіонат зі складання кубика Рубика. Світовий рекорд з вирішення цієї головоломки – трохи більше 5 секунд. Спробувати його перевершити організатори запрошують усіх охочих. Дуже вражені такою подією сьогодні – День європейської культури. Вітаємо всіх, бажаємо миру, здоров'я, наснаги, процвітання України. Слава Україні! Героям слава! Ой, мама, люблю гриця, гриця, корень, кубиця, гриця, шапка, долиця, люблю гриця, молодця!